пане Олександре, на зустріч із вами сьогодні прибули улюблені читачі наші, це дітки Бесідського навчально-виховного комплексу. Делегацію очолив директор навчально-виховного комплексу Стеценко Олександр Степанович. Чудового переліку впевнений, мабуть, дуже добрих і гарних людей. Я б ще додав пана Сергія Плахотнюка, який ініціював нам цю зустріч, який написав мені у Фейсбуці, сказав, що от Ставище, мабуть, хотіло б зустрітися, і тут діти читають, чи можна це зробити. Я сказав, звісно, можна, давайте, там ворушіться. І він почав ворушитися і ворушити інших людей, і ось, бачите. Олександр Степанович пише веселі, захоплюючі, цікаві розповіді для дітей. А наші дітки з нетерпінням чекали зустрічі з автором і приготували йому цікаве привітання. Що, дітки, розпочнемо? Да. Я прошу вас сюди на сцену. Сьогодні радами вітаємо письменника рідного краю. Для нас багато книг ви написали, а в них мріяти і дружити нас навчали. Щоб ви знали, наш поет – то є справжній інтелект. Ваші казки та вірші – всі малечі до душі. Фантазерви і гумори, справжній гайбер носи. І до того ж нас земляк, то є знак, не просто так. Творі ваші ми читаємо, учим, знаємо, пам'ятаємо. Вічим скоро може й 300, а кілька хочемо зараз розповісти. Сашко Диманський, киця, щоб ви знали, наша киця, справді інопланетниця. Наш очі в неї геть зелені, вуси в неї, як антенні. Не по-нашому мукоча і мишею витне. Сашко Диманський, жабка, я піду до річки, упіймаю жабку і ледь-ледь потисну мокру її лапку. Не пручайся, жабко, не спіши лякатись, я з тобою хочу просто привітатись. Мені дуже приємно. Я бачу, як дітки готувались прекрасно. І знаєте, я дуже багато зустрічаюся із читачами, їжджу по школах, це і в Києві, і в інших містах. І не так часто на зустріч разом з дітьми приходить директор школи. І коли я бачу ось такий факт, я розумію, що в тій школі все добре має бути. Що там правильний директор, що там, мабуть, роблять для дітей все, що можливо, тому що іноді навіть коли в клас приходиш, ну, по-різному запрошують, іноді батьки запрошують до дітей до своїх класів і так далі. Зрідка, але буває так, що приходиш, ось вчителька так, ну ось діти, ось письменник, а сама бац і десь пішла у своїх справах. І якось дивно думаєш, ну вже тобі не цікаво, про що ця людина, яка прийшла, буде розмовляти з твоїми дітьми, тим більше ти ж маєш говорити про його книжки, мабуть, з ними на уроках. Ну, це таке, такі бувають сумні речі. Тут я бачу, що у вас все чудово. Я дуже вдячний пану директору, що він прийшов на цю зустріч. Ось, ну, давайте вже до книжок. Почитаємо? Так! Почитаємо, добре. Починали з віршів. «Бегемоти не медмеді» називається ця книжечка. Це єдина моя книжка з віршами, хоча з віршів, в принципі, все починалося. Я зараз тут шукаю щось вам почитати. От, почав писати я взагалі вірші. Починав в студентські роки, щось там, якусь лірику писав таке. Зараз-то я вже розумію, що воно, ну, таке собі було, те, що я писав. Але тоді я чи не вперше подумав, що мені б, можливо, хотілося, щоб те, що я пишу, бо часом щось таке вдавалось більш-менш таке пристойне написати. Так от, я тоді, може, вперше подумав, що, може, б це було ще комусь цікаво, і, може, б я хотів, щоб хтось це читав. До того ніколи навіть не мріяв стати письменником, бо іноді, чи навіть частенько запитують, а
коли ви почали писати, чи ви мріяти, мріяли бути, ким мріяли бути. Не пам'ятаю, ким я мріяв бути, точно не мріяв бути письменником. От, ну, так якось склалося, що на початку 2000-х я вирішив спробувати написати для дітей, написав кілька малесеньких віршиків і подумав, що спробую показати в якийсь із дитячих журналів, може їх там надрукують, ну і так далі. Взагалі-то я шукав собі додаткову роботу таким чином. Я написав десь штук 5 віршиків малесеньких, ось один із них там такий змайструвало ведмежатку, з білочок собі рогатку. Ні, не буду я малята, нею у пташок стріляти, я в лучатому лишень, намальовану мішень. От таких штучок 5 написав і подався до редакції журналу «Стежка». Може, хтось з вас знає цей журнал, на жаль, я вже років 4, мабуть, як немає. От, і там їх надрукували, і з того й почалася вже така моя більш-менш усвідомлена праця на шляху до того, щоб стати письменником. Почав писати ще-ще, друкувалися ці твори, а потім я вже працював в журналі літературним редактором. Ну і в якийсь момент вийшла перша книжка, але про неї трошки згодом. А зараз я все ж таки хочу прочитати ще якийсь віршик із того, що не надруковане. От я зараз намагаюся знайти, вибачте. Те, що надруковане, ви прочитаєте з книжки вже самі. А в мене буквально тут є один чи два віршики, які я хіба що публікував на своїй сторінці у Facebook, і вони вже публікувалися в журналі «Пізнайко». От. Відкривається. Я й досі пишу вірші, хоча більшість моїх книжок це такі казкові повісті переважно, або якісь невеликі казки, зібрані там якісь збірки. І писати вірші це інше, ніж писати якісь історії більші, але однаково цікаво, і вірш можна написати швидше, ніж якусь велику книжку. От, я сподіваюся, що може, в наступному році буде ще одна книжка з віршами. Ну, принаймні, на книжку вже назбиралися. Ось, ну, от такий віршик про піратів. Були собі два брати, замуждені пірати. Не слухалися мами. Поганими словами забруднювали простір. Були нестерпні просто. До школи не ходили. Корисно не їли. З науками не знались. Ще й в носі. Їм якось пощастило. До облавку прибило у пляшці карту світу. На ній місця заритих скарбів і шоколадок. Гей, пірати радо кричали, як скажені. Скарби у нас в кишені. Давай вони дивитись, вертіти і крутити ту карту загадкову. Пора б згадати школу. Але ж дурні пірати ледь-ледь могли читати. Впізнали кілька літер, гадали, звідки вітер, що значить закарлючки та інші мудрі штучки. Один кричить «Це море!», волає другий «Горе!», один кричить «Це Штати!», а інший «Ні, Карпати!». Отак вони сварились, аж поки не побились. Обох на лобі гулі, обох в кишенях дулі. Та зрештою зібрались і десь помандрували. Блукали десь півроку, стомилися ні в року, аж ось замріло місто на горизонті чисті. Знов спори в них негожі, і знов за рибу гроші. Це Київ стародавній? Ні, це горішні плавні. І поки знов сварились, кусалися і бились, той скарб і шоколадки відрили дві піратки. Отак завжди буває, скарби той здобуває, хто дружить. Книжками і слухається мама. Робощастя називається. Якось подружжя роботів з роботи вдвох ішло. І зовсім ненарочечком в крамничку забрело. Щось винесли в коробочці щасливі й молоді, брели, обнявшись роботи по дощовій воді. А ввечері при лампочці сьорбнули масельця. Він задивлявся лагідно в квадрат її лиця. А очі були чесними, і зайвими слова, і розм'якали шестерні.
крутилась голова. Була безсонна ніченька, з коробки все на стіл. Тут шкодувати нічого своїх сталевих тіл. Дивились на інструкцію, тут гвин, тут шестерня. І склали із конструктора собі роботеня. А зранку милі клопоти, дорогою в садок, все виганяли роботи синочка з калюжок. Він не хотів виходити, хоч мокро у взутті. І був цей день для роботів найкращий у житті. Ну, от такі ще є віршики, які просяться в нову книжку. Переважно віршики люблю веселі, ну і в принципі люблю писати весело. Часом це виходить, часом не дуже. Трошки розбишацькі всі ці мої історії. Ну, так як от в житті буває, нормальні діти мають бути трошки бешкетниками. От, при чому вони можуть бути дуже розумними і навіть чемними. Я сам такий був, так, в школі гарно вчився, був ну, нормальним таким хорошим хлопчиком, а поза школою міг зробити якусь там шкоду. Ну, таку, просто не тому, що шкоду заради шкоди, а шкоду заради пригоди, заради адреналіну якогось, заради там гри і так далі. Ну, так, так як це має бути. Ці книжки все-таки такі інакші, тут невеликі тексти, є ілюстрації всілякі там такі яскраві. Тут 9, здається, історій, я їх не рахував, але мені сказали, що 9. Я чомусь думав, що 10, але це не має значення. Про різних привидів і кожен окремий якийсь новий привид, а в останній 10-й історії вони тут збираються всі разом на дні народження ще одного свого товариша. Ну, скажімо, там є в мене тут хто? Зловісна Марта є. Є Громобій, який лякав літаки. Є Балухатий Блюм, це колишній пірат, який живе тепер на дні морському. Є цілий корабель-привид, про який ви, мабуть, чули, летючий голландець, так? От. Ну і так далі. Є от Зелепонь Квартальна, ця взагалі в телевізорі живе. І так далі. Різні тут привиди. Ну я вам про історію про привидів не справжніх. Бо от всі, кого я називав, тут справжні привиди, а є про несправжніх, і тому я завжди цю історію. От якось на неї звертаю увагу, і я її люблю читати. Аж так люблю, що вже можу розповідати просто так. Привиди, простирадляні привиди називаються. Привиди різні бувають. Є справдешні прозорі, але є інакші. Простирадла замовлені. Якось і ми з татом такими привидами були. Прийшов він з роботи. Поки мама на кухні сардельки готує, пропоную нам з тобою привидами побути. Прийде мама нас на вечерю кликати, а тут і сюрприз. Раз кажу, тільки я буду головний привид. Полізли ми з татом у шафу простирадла замотуватися. Оповелися з голови до ніг і сидимо. Тато сказав, що шафа найкраще місце для привидів. Там темно, страшно і відносна вологість підходяща. Мені теж у шафі сподобалось. Я серед одягу торбинку з ірисками знайшла. Сидимо вдвох з татом в шафі, ірисками чавкаємо, слиною бризкаємо, наче справжні привиди. Коли ця мама з кухні гукає, тихо, каже тато, сюрприз потихеньку виходити починає. Принишкли ми й сидимо, а мама вже в кімнаті. Аго, гукає, ви де сховалися, чубики? Ми тихо сиділи. Тільки я чомусь нову іриску почала розмотувати. Вона як зашародить. Тут мама шафу відчинила і нас викрила. Ви чого це тут простирадлами шародите? Ви що, молі якісь? Ні, ми не молі, кажу, ми привиди. Це не простирадла, це іриски шародять, бовкнув тато. Ех ви, засмутилася мама, я вас хотіла сардельками нагодувати, а ви тут ірисками все зіпсували.
Привиди сарделюк не їдять, авторитетно заявив тато. Ага, кажу привидам, і риски подавай, делікатеси всякі. Коли так, каже мама, то беріть і мене в привиди. Я теж і рисок хочу, це я їх, до речі, тут заховала. Залазь, каже тато, тут якраз ще одне простирадло є. Тільки я тут головний привид, про всяк випадок попередила я. Ніхто не заперечував, а сардельки бабуся поїла. Вона теж до нас у привиди просилася, тільки їй простирадла не вистачило. Ну, отакі тут історії про привидів. Як бачите, я люблю писати про якісь такі речі і про героїв, яких не завжди в житті зустрінеш. Тому загалом я називаю все, що я роблю, казками. Вони різні. Є доволі складні, там великі, з якимось заплутаним сюжетом, з великою кількістю героїв, як, скажімо, у книжках про чудове чудовисько. Така ось є серія видавництва «Баба Галамага». Тут три книжечки. «Чудове чудовисько», «Чудове чудовисько», «В країні жаховиськ», «Чудове чудовисько» і «Погане поганисько». Ось такі три. Ну, бачите, вони такі товсті, тут ілюстрацій фактично немає, тобто це такі великі історії. Перша з них вийшла в 2006 році. І зараз вона видається, це вже якесь 11-те, здається, видання. Ну і так далі. Другу і третю я важко і довго писав, кожну більше, ніж 2 роки писав. В зв'язку з різними причинами там. Але вони ще цікавіші, ніж попередня. Ну і наступного року я дуже хочу спробувати написати ще 4-ту частину, а що з того вийде, сам ще не знаю, буду бачити. Якщо вийде гарно, щось то буде ця книжка, бо її давно вже чекають, ви ще запитують. Ну але якщо раптом не вдасться написати щось цікаве. Деякі речі я розумію звідки, так? А що ви пишете? Що пишу? Казки. Ку-ку. Вірші, казки. Ти ж розказувала сьогодні? Ні. Ні? Це він. Потім мультики. Дивилась мультик. Ну, то я написав спочатку казку, а потім її. Він дуже був смішний. Смішний, бачиш? Це чудово. О, так що я вже ж там якийсь час прожив, і за той час, що я прожив, щось відбувалося в житті, так? І те, щось часом ясно, що письменник дуже рідко от, там, щось придумує нове, так? Як правило, все одно це те, що ти або пережив, або твій власний досвід, або почуте, побачене, прочитане колись десь. Ну, тобто воно якось акумулюється, а потім втілюються в певні образи. Якщо ти вмієш ті образи оживити, то ось ти тоді вже можеш створювати якісь історії. Взагалі колись було. На одному із фестивалів фантастичної літератури письменників-фантастів був такий експеримент проведено. Запропонували учасникам вигадати якийсь світ. Ну, це люди-фантасти, які в принципі вигадують світи. Але запропонували вигадати от щось зовсім таке, чого немає. Так? Тобто якийсь такий світ, якого ніде не було. Чи навіть не світ, а істоту. От якусь зовсім нову істоту. І уявіть собі, що всі ті істоти, там, скільки там учасників було, кілька десятків, от всі ті істоти мали ознаки якихось існуючих насправді істот. Тобто щось вигадати таке, чого немає в принципі, неможливо, так? Тому що ми все одно послуговуємося своїм якимось досвідом. Так? Там, якщо вони придумували, то там, якісь, там, щось від тієї істоти, щось від тієї, ну, тобто так. Тому, звісно, все можна пояснити, звідки воно взялося. Але як і чому воно так береться, не завжди можна пояснити.
Щось є із дитячого мого досвіду, із дитинства. Скільки років? 41. Ні, а скільки вам було років, коли ви випустили першу свою? Точно не пам'ятаю. Ну, приблизно років 26, може. Я не хочу рахувати, бо я не дуже добре вмію це робити. Приблизно. От рахуйте. Я вам вже дав три цифри. Я казав, що в 2004 році вийшла перша книжка, мені зараз 41. Ну, то рахуйте. Якщо комусь це так важливо, скільки було років. А яку ви першу книжку написали? А який ти неуважний, я вже казав. Ось, останній раз показую, дивись, бачив? Бачив? Все? Так. Так цікаво буває, це з дітьми зустрічаюся і вони запитують. І одне й те саме. Причому іноді один за одним, так, три рази підряд. Але це нормально. Була ситуація жахлива. Зараз все значно краще. Тобто навіть і порівнювати не можна. Тоді взагалі не видавались книжки, фактично. А те, що видавалося, це щось, це були якісь там передруки, якісь народні казочки, щось таке дуже таке. Що не потребувало великих затрат. Ну, ви ж знаєте, які були 90-ті там і початок 2000-х, ви ж пам'ятаєте, як це було скрутно скрізь і всім. І тоді навіть шансів, що видадуть книжку, ну, фактично не було. Але якось так склалося, що в 2004 році одне з видавництв, це видавництво «Теза» вінницьке, от взяли собі за мету знаходити і видавати потрошку українських сучасних авторів. І вони почали, і якось там, ну вийшло так, що вони мене знайшли, і там тепер моїх найбільших книжок вийшло, 11 здається. До цього часу ми співпрацюємо і дружимо. От, і фактично вони дали мені такий шлях в літературу, про що я тоді ще не дуже і здогадувався. Так що читав багато, потім сам пробував писати, так якось і став письменник. Скільки ви книжок за своє життя написали? Написав я точно не знаю, але виданих є 22 виданих. Тобто ті, що вийшли, вже десь вони є, їх можна бачити, читати, купувати, десь брати. О, взагалі не йдеться, яка тут може бути конкуренція, розумієте? Ну яка конкуренція? Тут я ось... Що робить письменник? Що робить письменник? Письменник, ну, власне, створює щось з нічого, так? Тобто не було нічого, а тут раз і десь воно там береться, і ось воно вже живе своїм життям. І кожен створює своє, так? І ресурси чужі не використовує, ну, як цих, що нормальний письменник, так? Тобто, ну, фактично з повітря. І ти пишеш своє, я пишу своє, а читач вже читає і те, або обирає собі поміж тим. Ну, тобто, яка це може бути конкуренція? А, просто я так кажу, бо ну, друг це ж друг це таке щось ну, вже фактично рідне, так? І щоб бути друзями, треба бути багато разом, так? І добре пізнати одне одного, і якось постійно перетинатися, тобто жити весь час якось, ходити одними стежками. А ну, з письменниками, в яких своє життя, в тебе своє, так не складається, але в мене є. Ну, я знаю дуже багатьох своїх колег, ми з ними частенько перетинаємося, і є серед них багато таких, з якими справді ми дуже товаришуємо, і я поважаю їх, і їхню працю, і вони так само, і нібито це все щиро. Чи можна назвати справжніми друзями? Не знаю. Може це дехто і міг би називатись мені справжнім другом. Ви питаєте, хто це? А кого ви знаєте? Знаєте якихось сучасних письменників? До речі, я б хотів спитати. Це Володимир Нестайко. Так, ну, на жаль, його вже немає, але він не так давно. Трошки більше року, мабуть, чи вже й два. Ну, наче нещодавно він ще був, його вже, на жаль, немає. Ну, але він ще сучасний, так? Він ще сучасний, він ще ось жив, творив, до останнього писав. Він вже кілька років останніх він нічого не бачив.
і він надиктовував, просто говорив, а дружина записувала. Мені така честь випала редагувати його книжку вже, мабуть, років, не знаю, може років навіть 7 чи то й 8, тому я редагував його книжку. І коли я отримав цей рукопис, я дещо був вражений трошки прикладом, ну це ж не Стайко, ну що він так якось кострубатенько пише, як же це так сталося. Потім я дізнався, що якби я був на його місці, я б так не зміг, тому що він не пише, він диктує. Тобто він з першого разу це проговорює, а дружина записує. І все. Так? Бо коли ти працюєш над якимось текстом, ну, по-перше, говорити і писати – це зовсім інші речі. Ну, я вважаю, що я не вмію говорити, мені складно це робити. А коли я сідаю там в ноутбук і починаю писати, все відбувається десь отут, якось зовсім по-іншому. І воно просто лється, розумієте? І зовсім я по-іншому можу формулювати свою думку. І щось відбувається таке, що важко осягнути, мабуть, є цьому якесь пояснення. От. А отак просто наговорити одразу, а потім вже сидиш, ага, так, ну тут не подобається, тут щось, там речення поміняв місцями, тут закреслив, там щось придумав ще. Розумієте, потім ти ще працюєш з цим текстом, потім його ще перечитуєш, щось зміниш, щось там. А він просто отак. Раз, продиктував, це все одразу придумав і наговорив. Тому зрозуміло, що і ясно, що там ніхто потім не працював тим текстом, він просто не бачив. От. І так багато років, але він до останнього от він працював, вигадував свої неймовірні якісь історії. Може, йому вже і важко було, звісно, і він вже і світу не бачив, і в принципі, ну вже не цієї епохи людина, але все одно він якось на зумів отак до кінця дитиною лишатися. І я знаю, що його твори дуже люблять діти. Іноді мені здається, що вони місцями там якісь прості, але насправді це мені складно диктувати, я не диктую, я сам зразу сідаю і пішов. Тому я не диктую. Пане Олександре, ваші книги дуже гарно оформлені, дуже цікаві їхні образи, ті, які у вас прописані, дуже гарно намальовані. Я знаю, що є вже мультики по вашим книгам. Як у вас складаються відношення із авторами ілюстрацій, авторами мультфільмів? Чи погоджуєте ви ці образи? Чи подобаються вони вам самому? Ну, ні, я рідко що погоджую. Мені щастить ілюстраторами. Малюють художники, люди, які вміють це робити, які вчаться це робити в спеціальних навчальних закладах переважно. Хоча деякі є художники, які не мають якоїсь там такої ґрунтовної освіти, художньої саме, але вони геніально малюють. Не кожен художник, навіть гарний художник, може проілюструвати книжку. Не кожен художник може проілюструвати кожну книжку. Були в мене такі випадки, коли художника обирали, ну як художник працює, читає текст, а потім вже щось там створює якісь образи, щось малює. І деякі книжки з першого там, чи навіть з другого, чи з третього разу художника свого не знаходили. Є такі книжки, що художник малював кілька малюнків пробних і показував, і було видно, що це не з тієї опери, що це не до цієї книжки малюнки. Ну, якось не співпадає, розумієте? А ви як автор погоджуєте ілюстрації до книги? Чи це робить видавництво? Трошки інакше, так. Трошки інакше тут все відбувається. Я пишу твір, віддаю його у видавництво. А вони вже там вирішують, що з ним робити. Як це має виглядати, який формат має бути книжка, які там скільки ілюстрацій і так далі. Звісно, що мені дуже цікаво.
І коли я знаю, що книжка ілюструється, то я прошу. Переважно я знаю художників. Ну, бо вже багато років, деякі художники не одну мою книжку ілюстрували. І я тоді з ними зв'язуюсь і прошу, щоб хоч щось покажіть, хоч щось, бо дуже цікаво. Є книжки з продовженням, так? Ну, тобто вже образи готові, ти вже знаєш, які вони. От. Різні художники. Ну, ця книжка унікальна тим, малювала її Любка Франко. Унікальна тим, що ці роботи, ну ви ж розумієте, що це копії, це ж не справжні. Вони, хоча дехто з художників працює в комп'ютері зразу, там є безліч різних програм і пристроїв для цього, для малювання. Але дехто малює на папері, там, на полотні, різні є техніки. Так от, оце намальовано, по-перше, ці роботи оригінальні, вони великі, вони такі справжні картини. І вони неймовірні. Папір, друк, сканери і так далі не передають всього того, що можна побачити. Тому що, ну, по-перше, оце намальовано акварелью на тонесенькому білому шовку. І як вона це робить, я взагалі не знаю. Ну тут видно, що тут якимись місцями плями, місцями чітке зображення. Книжка про привидів, і вам, мабуть, там здалеку і не видно, що тут ось є привид. Так? Тобто вони тут справді як привиди, їх тут майже іноді не можна розгледіти. Як воно в неї не зливається, все не розпливається в суцільні плями, я не розумію. Якось отак, це якась там унікальна така нібито авторська техніка. Крім того, вона використовує ще золоті срібні фарби. Ну, щоб ви розуміли, це дебіленьке, це срібло, а ці жовтенькі квіточки – золото. І уявіть собі, насправді, яке воно гарне. І це все, щоб передати на папері, навіть в комп'ютер, щоб перенести і передати цю неймовірну красу і фактуру. Дуже довго в видавництві билися, щоб хоч якось воно співпадало. І навіть вони не сканували, тому що сканер взагалі нічого не міг передати, а фотографували. Ну, словом, помучилися. Ясно, що воно не вийшло таке, як насправді, але... Ну, все одно непогані ілюстрації. Так що, ось такі різні. Оці книжки ілюстрував Максим Паленко, один з кращих графіків в Україні. Він чорнобілі переважно ілюстрації в нього тут, ну, і в моїх книжках. Їх небагато. А як ви почали писати? Зараз розкажу. Але вони ну, дуже веселі і багато хто з художників доповнює тексти своїми вигадками. І ти роздивляєшся малюнки і бачиш там різні штучки, які художники придумують. І це ну, просто цікаво потім роздивлятися. Так що з художниками по-різному, ну, але переважно мені щастить, вони вправні, гарні. Там, з ними працюють художні редактори, які є видавництвом, головні редактори, вони щось там коригують, підказують одне одному. Ну, а я, звичайно ж, прошу, щоб показали. Якщо не подобається дуже, то я можу сказати, що ні, що це не подобається. Але, як правило, люди фахові, вони без мене бачать, там, що може бути, що не може бути.